маємо оперативне включення і потім повернемося після цього ще до цих тем. Сьогодні вранці на столичних теремках трапилась, на жаль, смертельна аварія. Наша спеціальна кореспондентка Галина Стоповець перебуває на місці події та розповість свіжі деталі. Галю, я тебе вітаю, тож розкажи подробиці того, що відбулося сьогодні вранці у столиці і що станом на цю годину вже відомо. Так, вітаю, колеги, вітаю глядачів. Бачите, дуже недобрий ранок для столиці, як не ракетні чи дронові атаки, то жахливе ДТП трапляється у нашому місті. І зараз я перебуваю на вулиці Заболотного, на мікрорайоні Теремки, що в Голосіївському районі. Ось бачите, позаду моєї спини зараз наслідки жахливого ДТП, яке трапилося тут близько 8 ранку. Наразі там саме на місці цього ДТП працюють слідчі, працюють там є військові. Саме там уже підтверджений один загиблий, який зараз поки що накритий, його ще не забрала машина буквально, і одна, і друга буквально таку смятку, що видно практично один метал. Я поспілкувалася тут із людьми, на превеликий жаль, вони не хочуть говорити на камеру, але от що я дізналася, одразу підкреслюю, що це абсолютно попередні дані, неофіційні, як сталася ця пригода дорожня, будуть встановлювати слідчі, вони це зараз роблять, і, власне, люди розповідають, які бачили, як трапилася ця нещасний цей випадок, бо просто я не знаю, як його ще можна назвати, ДТП воно чи не ДТП. За попередніми даними, у військовій машині могли здетонувати якісь боєприпаси, як розповідають люди. Знову ж таки, я підкреслюю, так розповідають люди, які бачили, як трапилося все це тут. Цілком можливо, що водій автобуса, я вам його пізніше покажу, точніше сам автобус, який нісся тут на швидкості, як ми вже бачили пізніше по відео, міг просто злякатись цього або шокуватись, поки що невідомо, тому що справді на перший погляд здається, що водій автобуса міг спричинити ДТП, однак це може бути не так. Зараз я вам переключу камеру, покажу, що тут відбувається станом на зараз. Сподіваюсь, мене видно та чути. Так, Галю, ми тебе бачимо, чуємо поки що. Да, давай, налаштовуйся. Зараз, секунду, я тут налаштую, бо ми працюємо в таких польових умовах в режимі лайв. Безумовно. Ось я переключаю зараз камеру, ось ми бачимо. Бачимо, по-перше, тут затор страшенний, тому уминайте сьогодні Заболотного, і ось, власне, сама дорожня транспортна пригода. Бачимо військову машину, там працює зараз, як я вже сказала, поліція, там військові. Ось ще одна машина, яка постраждала, тут практично знесена ось вся її задня частина. Теж одяг військових розкиданий по дорозі. Піду ближче, на превеликий жаль, саме на місці цієї аварії не підпускають. Особливо зрозумілих причин. Ось там працюють військові зараз. Ось я вам покажу її ближче. Ось так це виглядає. А це військова машина? Ну, швидше за все, що там, судячи із того, що вона так дуже схожа на військову, тому що бачимо, що одяг військових розкиданий, ці сітки маскування. Бо так, з огляду, здається, просто звичайний легковий автомобіль. Ні, це не звичайний легковий автомобіль. От я не бачу номерів, але він бачить такого кольору хакі. Ага. Можливо, це ті машини, які нам привозять за кордону, які потім вже на які пересідають військові. Угу. Зараз ми можемо бачити ближче ці кадри. Ну, тут я вже сказала, один вихідний точно. Скільки шпиталізували звідси, теж поки не зрозуміло, тому що поліція не дає усіх даних. А є інформація щодо водія цього автобуса? Він ще перебуває на місці події? Я зараз вам покажу, ось потримайте мене трішки в ефірі, тут бачимо якраз стрічка, тому що працюють військові, працює поліція. Я вам зараз розкажу про водія. Так, водій шпиталізований. За попередніми даними, у нього зломана нога, автобус був пустим, без пасажирів, і на превелике щастя, як теж розповідають перехожі,
На момент власне цієї цього нещасного випадку тут перебувало не так багато людей, хоча мікрорайон Теремки досить такий густонаселений район. І о 8 ранку тут теж чимало людей. От я вам зараз буду показувати приблизний маршрут, як їхав цей автобус. Ось він їхав по цій дорозі. Біля цього знака, я до нього підходжу зараз, стояла припаркована автівка Mercedes ML. Він зачепив, ну теж розповідають люди, він зачепив автівку, яка стояла ось тут буквально. І почав її нести метрів 15 до кіоска. За попередніми даними, знову ж таки, водій цієї автівки, яка тут стояла, просто вийшов на 10 хвилин купити каву. Його не було в машині, в салоні. І це, очевидно, врятувало йому життя. Да, просто пощастило. Просто пощастило. Ось приблизно так ніс цей автобус, автівку. Бачимо тут скло розкидання. Ось бачимо теж якісь такі деталі від машини. Зараз спробую перейти дорогу. І ми бачимо вже наслідки. Власне, це Мерседес. Найбільш постраждалий у цій аварії. І передній, і автобус. На щастя, автобус був без пасажирів, як я вже сказала. Врізався він буквально в молочний кіоск, а теж розповідають люди, що продавщиця цього кіоску сьогодні спізнилась на роботу на 10 хвилин. І безсумнівно, це точно врятувало її життя. Слухайте, так багато, знаєш, таких співпадінь, які виявилися просто так рятівними для багатьох людей, чиї життя сьогодні продовжується. І водій тієї автівки, який вийшов попити каву, та продавчиня, яка спізнилася на роботу. І то, що автобус спрямував взагалі без пасажирів, просто, я не знаю, частково пощастило в цій трагічній історії. Так, але я підкреслюю, це попередні дані, тому що я не можу їх підтвердити. Люди розповідають приблизно цю саму історію. Однак відмовляється говорити на камеру, ну, понятно, в них сьогодні шок. Тут через цю аварію, от я вам покажу її зараз з іншого ракурсу. От, власне, цей молочний кіоск, куди і врізався автобус. І, як бачимо, те, що тут не опинилося ні людей, ні продавщиці, просто врятувало життя десяткам, можливо, навіть. Да. Ось так. І, до речі, я поспілкувалася із власниками цього Мерседеса, який постраждав в аварії. Вони, звісно, що в шоці, теж не хочуть говорити на камеру. Проте кажуть, що нічого страшного, це лише залізо, яке починиться, все буде добре. І, звісно, що дуже шкодують через це смерть військових, які, власне, сталися от якраз по вулиці Заболотного. Угу. Ось вам ще раз покажу ці кадри. Підійду трошки ближче, ось так от виглядає ця машина. Да, чудово видно всі ці пошкодження, і людина, звісно, що могла отримати величезні забої внаслідок такого зіткнення. Галю, ми тобі дуже дякуємо за таке оперативне включення. Можливо, вдасться поспілкуватися, не знаю, на місці події, хтось прибуде і буде давати офіційні коментарі від правоохоронних органів. Залюбки почуємо і їх версію того, що відбулося. Дякуємо тобі за цю оперативність. Галина Стоповець, наша спеціальна кореспондентка, працює на місці подій. Сьогодні в столичних Теремках сталася жахлива така ДТП внаслідок зіткнення кількох автомобілю. Будемо стежити за результатом, за власне цими подіями, які там відбуваються. Я просто його відпускала. Це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися. Це історія, як нагадування кожному із нас, що попри білі втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21:00 на YouTube-каналі Новини Лайф. Проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».